Вітаю вас. Бачите, такої тужурочки, ну, у мене така становочка спокійненька, вечірня. Я вам зараз хочу розповісти, ну, це, скажімо так, історично-економічна лекція. Просто випадково попав на дуже цікаву статтю, яка розповідає про кризу 2008 року. Дуже добре, молодці, подобається. Давайте я вам, ну, скажімо, цю статтю не буду пересказувати, звичайно, своїми словами, дещо добавлю своє і розповім про цю кризу, тому що все-таки це дійсно криза, ну, по-перше, дуже важлива, по-друге, ну, на запитання, а коли буде наступна, зараз розповім, і щоб ви взагалі зрозуміли, чому вона виникла, які наслідки. Тут навіть, що приємно в цій статті, вони перелічили, як покарали винних людей в кризі. Це теж цікаво. Да, теж цікаво. Тому це просто, знаєте, навіть не можна назвати це лекцією, це скоріше бесіда. Але от така вечірня, в такій дуже домашній обстановці. Значить, дивіться, єдиний... А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Це дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство», тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будьте дивитися. По-чесному? Дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.